Голодець, дуже багато цвітів. Почалися взриви. Ми впали возле дома. Я говорю, доця, читай молитву. І вона це читала, вона найпам'ять була хороша. Ти молилася, так? А яку молитву ти читала? Отче наш. Ми йшли, і ці різкі взриви вгорі. От. Ми попадали під дом. Воно все там зривалося, ну, страхіття, що зробилося. Перестало. Ми ж давай далі передвигатися, побігли далі, ну, якби недалеко ми забігли. Двоє мужчин стояло, один з яких сказав, падайте бігом під стіночку. І ми, я вже говорила, буквою Г будинок, я сідаю, потім Софійка за мною, я її накриваю перед Софійкою моя сестра і далі той мужчина. Ви дитину собою закрили? Так, тільки оця ліва сторона, виходить, у нас відкрита була. Ну, я могла, отак її накрила, хорошо, щоб... Коли це все прекратилося, сестра моя голову піднімає, каже, що це таке. Софійки з голови фонтаном кров б'є. Розкажи мені, що ти любиш найбільше робити? Малювати. А що ти любиш малювати? Україну. А чому? Не знаю. Може, ти любиш Україну? Угу. Оце, як в цій пісні. Ой, вузик, коли... Доці, давно на полі. Ой, вузик, чайна, коли... Зрозуміло. Бо мама не дочуває. Покривайте по колінку. Трошечки, оце, ну, це калина, щоб ви розуміли, це прапор України. Так. Я глянула на неї, на доцю, в неї кров дійсно, ну, я ж швидко, я ж не буду сидіти роздивлятися, я швидко її закрила, і в неї вже очки закривалися, і ротик відкривався, і вона якби сознання тіряла. І я от з цим хлопцем кричала, швидко, сама не можу бігти, ноги волочаться. І вже в лікарні кричу, спасіть мою дитину, будь ласка, я вас, я не знаю, там така в мене паніка була, шок, і все в місті. От. Коли вже вийшли, сказали, що вона в комі. Вона в комі була 2 дні. Шапка сюди підповзла, і ось бачите край, щоб вам видно було. Через цю дірку крав? Так, воно це ранило її. Ну, я спочатку не могла, я вже зрозуміла, як це могло трапитись. Ну, я її держала, щоб кров не цей, то, ну, може вона якби звернулася швидше, не що не сильно. Все, попічно, тримайте. У цей момент мені напоминає це, вона в цій курточці, в цьому світері була. Схожий момент, оце, коли вона втрачає сознання, в комі лежить, і на землю, опять же, що вона спускається. Правда? Це ще до війни було знято так, її, так? Так, це до війни, це до канікули, на канікули вона йшла, ми це діло лежили. А про що вона розповідала в інстаграмі, в своєму блозі? Більше тут, якби, праздники, поздоровлення. Уламок цього вибухового предмету застряг аж практично в задній черепній ямці. Тобто пройшов через весь мозок і пройшов через так звані серединні структури або стовбур головного мозку. В такій ситуації більшість пацієнтів взагалі не виживають, а якщо і виживають, то залишаються в так званому вегетативному статусі, тобто не можуть контактувати з оточуючим світом, а просто, ну, функціонують, та її годують, за ними доглядають, а вона може повністю розмовляти.
контактувати. В неї є невеличка незначна слабкість правій руці і правій нозі, але в порівнянні з тою травмою, яку вона отримала, це насправді чудо. All of the things that you need to do yes. remove it was. How big is this piece? How big is this piece of metal in her brain? Путін дурний, нічого не знав. Такий лихий, як сатана. Україна потрібна йому. Україна потрібна ось цьому тупиці. І хитре воно, неначе лисиця. Щоб здохло воно і його не бачить. Люди в Маріуполі без їжі сидять, плачуть. Але ми сильні, ми переможемо, бо ця сволота нічого не може. Ні думати, ні бачити. Це тільки одне може значити. Слава Україні, героям слава, слава нації. Сповна, тут вона трошки не дописала, сповна заробить Російська Федерація. Ну такий. Це вона вже після обстрілів написала? Це коли ми все віше були. Коли це все ж почалося, ми щодня в переживанні. Софійка, розкажи, як ти себе почуваєш? Вже краще? Да. Софійка, ти знаєш, що сталося з тобою? Так. Да. Яке в тебе було одне бажання, ти казала? В Одесі ще. Щоб не було війни. Ти умнічка і молодець.